В Миколаєві відбулося чергове засідання експертно-громадської ради виконкому. Представники різних галузей суспільного життя міста обговорили поточні проєкти, які знаходяться в розробці, та взаємодію з міською владою. Миколаїв, він є певним чином унікальним містом в Україні, бо в нас збудована ціла екосистема громадських рад, де в нас є експертна громадська рада, де в нас працюють галузеві ради. Тому з самого початку роботи над усіма стратегічними документами до цієї роботи підключаються експерти, які є учасниками експертно-громадської ради. І ці процеси, вони достатньо налагоджені, тому бачимо, що фактично більшість пропозицій, вони включені. Одним з найголовніших питань порядку денного стало обговорення процесу розробки майстер-плану Миколаєва, сукупності архітектурних рішень, котрі передбачають відбудову і реновацію міста. Це, як я сказав, один компонент такий дуже важливий – житлова політика на рівні міста. Це програма комплексного відновлення, про яку розкажу пізніше, план відновлення, інфраструктурні різноманітні проекти, інвестиційні проекти для економічного розвитку і подібні проекти, щоб вирішувати соціально-економічні проблеми, а також м'які проекти. Все це поєднується нашою спільною роботою з вами і у 22-му році, і у 23-му, і зараз це відбувається. Це проходить залученням громадськості і наших міжнародних партнерів. Обговорили експерти і стратегію розвитку Миколаївської міської територіальної громади на період до 2027 року. На кожному з етапів було розроблено опитувальники, які надавали нам відповіді на ті питання, які мають бути включені до стратегії. Зокрема, опитування проводилось за фокус-групами, зокрема, це молодь, бізнес, люди поважного віку і загальна була для всіх мешканців міста Миколаєва. Також окремо ми проводили фокус-групи з тими категоріями мешканців, які не активно брали участь в опитуванні, для того, щоб їх думка була врахована в проєкті стратегії. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зазначив, діяльність ради є потужним інструментом. Вона не лише дозволяє громадськості напряму приймати участь в політичному житті міста, але й забезпечує прозорість діяльності влади. Ми з вами казали про те, що якщо у вас є якісь ідеї, давайте їх трансформувати в документи, в рішення виконкому, в рішення сесії, просувати їх в депутатському корпусі і приймати ці рішення на сесії, щоб вони ставали документами на рівні нашої громади. Це створення нового інструменту. Який буде результат роботи цього інструменту, вже залежить, знову ж таки, від вас. Тому все на час, цим всім потрібно займатися. Дякую, колеги, за вашу участь в цьому. Працюйте, як то кажуть, заставляйте владу працювати, бо по великому рахунку ви і є влада. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».